З травня в Україні почали діяти нові правила отримання субсидій. Тепер безготівкову допомогу від держави при оплаті житлово-комунальних послуг на літній період не будуть перераховувати автоматично. Це означає, що субсидіанти заново мають зібрати та подати необхідний пакет документів. Лише заяву і декларацію про доходи встановленої форми. Все більше ніяких документів подавати не потрібно. Але є окремі випадки, коли крім заяви і декларації про доходи, необхідно подати додаткові документи. Ну, для прикладу, якщо є особи, які отримують доходи, які не обліковані в податковій інспекції, пенсійному фонді, фонді соціального страхування, то це обов'язково необхідно вказати в декларації і підтвердити документально. Також додаткові документи мають подати сім'ї, які винаймають житло, і ті, хто зареєстровані в помешканні, але там не проживають. Загалом зараз у Тернополі близько 17 тисяч домогосподарств отримують субсидії. Субсидії будуть надаватися з травня місяця виключно в готівковій формі. Тільки є визначений невеликий перелік категорій осіб, яким житлова субсидія буде надаватися чи доставлятися через відділення Укрпошти. Основна маса людей буде отримувати грошову форму на відповідні рахунки, які вони вкажуть у відповідних заявах. Написати заяву і заповнити декларацію про доходи на переоформлення субсидій жителі Тернопільської громади можуть декількома способами. Прийом буде здійснюватися в підприємствах, які здійснюють надання послуг по обслуговуванню житлового фонду, тобто це бувші ЖЕКи, безпосередньо в управлінні соціальної політики по вулиці Лисенка, 8, в центрі надання адміністративних послуг на вулиці Острозького і, відповідно, в селах, які приєдналися до Тернопільської громади. Значить, там будуть визначені працівники старостами сіл. Також документи можна надіслати поштою на адресу управління соціальної політики або подати в електронній формі на офіційному вебсайті Мінсоцполітики з накладанням електронного цифрового підпису чи на веб-порталі «Дія». Зробити це потрібно до вересня цього року. А ось щодо субсидій на опалювальний період, то вони будуть перераховані в автоматичному режимі.